Ну а тим часом Динамо. Динамо їхало до Ужгорода у цьому турі і їхало після перемоги над Шахтарем. І, в принципі, якщо б команда втратила очки в Ужгороді, то, напевно, би мало хто б зрозумів цю ситуацію. Тим більше, за домовленістю між клубами проти Динамо не грали футболісти, які належать Динамо, але зараз виступають у Говерлі. Команда Сергія Реброва проблем особливих в Ужгороді не мала. І не через те, що там не грали орендовані чи грали орендовані. Зараз на даному етапі Динамо виглядає дуже і дуже переконливо. І, напевно, оце найкращі зразки Динамо, які можуть бути. Давайте подивимося матеріал з Ужгорода. До матчу з Динамо Говерла підійшла із суттєвими кадровими втратами. Грозний ледве назбирав гравців на повноцінну заявку. У порівнянні з попереднім матчем у стартовому складі Говерли відразу 6 змін. Основною проблемою В'ячеслава Грозного стала відсутність орендованих у Динамо гравців, які за умовами контракту не мають права грати проти столичного клубу. Виняток зробили хіба для 21-річного воротаря Мирослава Боня, мовляв, місцевий вихованець. В основі ж прогнозовано вийшов Бабенко. Ми попросили тренера воротарів київського Динамо, щоб він дозволив Боню бути в числі 18 і підстрахувати, тому що не було кого, що дитину з Ю-19 там ставити, на якої форми ще навіть немає. Доки Коваль займав незвичну для себе позицію на трибунах, Бабенко вже встиг врятувати від першого пропущеного м'яча. Саме оренда у Говерлу кілька сезонів тому дала поштовх в кар'єрі динамівця Макаренка. В Ужгороді його поставили ліворуч у захисті. Нині травмований Макаренко приїхав із трибун, стежив за грою Велозу. Португальський центральний півзахисник закрив проблемну позицію. Впевнено йшов в атаку і навіть намагався бити з дальньої дистанції. Це не перший раз, коли він грає на цій позиції. Зборна виграв пару разів, і вже ми отримали. Як мінімум, не гірші зі своїми обов'язками впоралася атакувальна ланка «Динамо». Перший гол – це класика. Сидорчук увірвався з глибини, отримав пас від Ярмоленка і викотив на вільного Кравця. Бомбардирські лаври Кравцю – це вже шостий гол у чемпіонаті. Але оцініть підключення Сидорчука. Функціями і об'ємом роботи він усе частіше нагадує Гармаша. Лише руки Бабенка зупинили м'яч після потужного удару Сидорчука у середині тайму. Але то була лише підготовка. У Говерлі було складно створювати моменти. Командна швидкість «Динамо» була набагато вищою. Звідси і закономірний другий гол. Ленц подав, Хомин скинув у зону, де був лише Сидорчук. Ми самі собі попривозили м'ячі, якщо бути чесними. Якщо так казати, вже не можна вибити м'яч на ногу Сидорчуку. А? Скажіть, будь ласка, вже не можна підстрахувати гравця, щоб він обіграв, наприклад, Хоміна. Він швидкий гравець, Ярмоленко технічний. Так підстрахуйте його. Настанови Грозного, схоже, розчинилися у космосі. Старт другого тайму і одразу дитячий провал. Звичайно, пас Ярмоленка був чудовий, але хто опікав Ленца? Нідерландець встиг насолодитися голом, до речі, другим у сезоні. А для Ярмоленка це вже сьома результативна передача. Забитий м'яч додав злості і без того заведеному Ленцу. Він занадто агресивно відреагував на фол Глушицького. Після жовтої картки Ленцу Ребров змінив його на Гусєва. Я посмотрел на его ногу, она сдерта полностью, весь голеностоп. И, наверное, когда его все время бьют, он один раз ответил. Я не видел, на что он ответил. Но, к сожалению, судья не видел, что постоянно хотя бы предупредил футболиста. Но хорошо, что он получил только жовтую. Чергову жовту отримав Акакпо, який не встиг зупинити Ярмоленка. Пенальті суперечливий, бо фолив Акакпо схоже до штрафного. Та виконання Гусєва не потребувало зайвих запитань. На цьому ентузіазм команд вичерпався. Хіба що Ярмоленко хотів і міг забивати п'ятий. Але то було б вже занадто. Ну, перед тим, ніж перейти до самого поєдинку, хочу висловити свою точку зору. Я думаю, що ви зараз зі мною подискутуєте, можливо, погодитеся з приводу орендних футболістів. Знаєте, якби в цілому світі от вже пройшла ця практика, коли забороняють орендним футболістам грати проти свого клубу. Ви згадайте і 2004 рік, коли Мар'єнте забивав за Монако ворота Реала, хоча належав саме Реалу, і Реал не пройшов далі, Монако грав у фіналі Ліги Чемпіонів, і Куртуа, і інші футболісти, Дзадзе, який так само забиває Ювентус. Тобто, в принципі, це не зовсім правильно, це не зовсім чесно. Солідні клуби повинні вести себе по-солідно. Кого бояться? Бояться футболістів, які вам не потрібні? Ну, так хай вони грають, хай вони доводять. Правильно, Максиме? Ну, тяжело сказати. А, у вас інша точка. Ну, не то, що друга. Ну, це вопрос договору. Як ти договоришся, так і буде. Але, в принципі, є от потреба у цього домовлятися?
Ну, якщо ти віддаєш футболістам, правильно? Я думаю, що, звісно, ізначально це... Ну, неправильно. Я кажу, ну, у нас що, просто це порочна практика. Навіть просити таке і тримати в голові, що ви там не стати футболістів проти свободи, ну, напевно, це не зовсім правильно. У нас це тягнеться вже годами. Для нас це нормально, для нашого футболу це нормально. Для вас нормально? Ну, ви скільки разів Кривбасу програвали? Орендованими? Ну, не проїли, ну, нормально. Нічі грали, Арсеналом грали? Да, теряли очко. І нічого? Ну, це нормально. Для мене це теж нормально. Ну, так нормально. І то нормально, і то нормально. Максим говорить, що практика є у нас. Вона була, вона просто зберігалась по старому, по накатаному йде. Понятно, що її потрібно міняти, і понятно, що ми будемо об цьому говорити, і будемо її осуждати. Тому що ребята повинні грати і проти команди доказувати, і показувати. Проти своїх команд. Кого бояться? Звісно, потрібно грати. Любому футболісту хочеться грати. І, звісно, хочеться грати проти своєї команди, яка в нього, скажем так, не поверила, да, но опять же, это и палка в двух концах. Можуть здати гру? Наоборот, можуть набити. Ну так і правильно. Так то, ну, в тому є і весь принцип. Вам не потрібен, ну так давайте людина хай себе проявить. Принцип в тому, щоб виграти як можна більше ігор, щоб стати чемпіоном. От і весь принцип. Я ж розказую, Мурієта забив два Реалу, Реал не грав в фіналі Ліги чемпіонів. Ну, і нормально, ще ніхто не плакав. Ніхто нічого не розказував. Я думаю, Реал плакав, тому що як ми його могли віддати? Об этом ніхто не знає. Ну, я не знаю. Я в будь-якому разі буду все-таки наполягати на тому, що взагалі у таких домовленостей не має бути. Футболіст повинен виходити, грати, вбиватися. Він повинен розуміти, що на певний період часу він є гравцем цієї команди і робити все якомога краще для того, щоб ця команда перемагала будь-яких суперників. Ви дуже жваво обговорювали голи. Давайте подивимося зараз голи цього поєдинку, тому що ви дуже довго так сміялися. Мені дуже цікаво. Хотілося все-таки вашу цю розмову, щоб ви передали під час голів. Перший гол. Шикарный гол. Просто передача в разрез, и практически не глядя Сидорчук отдал. Посмотрите, как он смотрит на мяч. Даже ну, спиной чувствовал игрока, получается, кравца. Это классика. Как бы, да, классика. И я бы отметил вообще киевская «Динамо». Они прибавляют и прибавляют при ребро. Вообще, очень нравится, как они сейчас играют. Я маю на увазі, от ви говорили про Сидорчука, як про центрального хава. От подивіться, як глибоко він грає. Тут ще й гол забив. Максим, ви показували, куди повинен був скидувати захисник? Ну, тут надо посмотреть, как он его сбрасывал. То есть тяжело. Идет, вот посмотрите. Ему, в принципе, больше некуда было сбрасывать. Такая подача, ну, мог там киксануть, и сзади игрок забивает. То есть он видит, что сзади человек бьет. Есть... Ну и дали кураж. Знаете, когда динамица дали кураж, то уже дали зупинити практически нереально. Подивіться, Куп'ятові віддає передачу Ярмоленко. Здорово, на исполнении все голы такие, конечно. Любовались просто. Динамо грає дуже глибоко. От ми побачили Сидорчука, який пробіг у чужий штрафний майданчик практично до лицевої лінії. І так практично всі атаки. Зараз, ну, тут пенальті Ярмоленко. Не будемо, чесно кажучи, не малювали ми, тому що, в принципі, воно особливого значення не мало. Чи відпустив він його до лінії, чи не відпустив, чи було пенальті, не було пенальті. Визнаємо, що це пенальті. Гусів його реалізував 4-0. Динамо зараз в накаті, Максим. Конечно, в накате, но я бы отметил еще другую вещь. То есть «Динамо» играет разнообразно. Если мы прошлые игры смотрели, и все голы, грубо говоря, приходили с флангов, много голов с флангов, то эта игра абсолютно отличается, и все голы пришли после разрезающих передач по центру. То есть готовятся к конкретному сопернику, изучают и играют, ну, не то что от соперника, но учитывая сильные и слабые стороны. Это не может не радовать. То есть видно, что Ребров проводит именно хорошую тренерскую работу. И, конечно, радует, что «Динамо», опять же, наконец-то начал показывать эту игру динамовскую. И футболисты прогрессуют. Вот это найголовніше для мене. Что все футболисты, которые играют, они играют краще, ніж грали рік тому. Я би сказав, Сидорчук, який взагалі, я вам хочу сказати, що, напевно, є на даному етапі відкриття. Подивіться, два матчі за збірну, два м'ячі. Тут гра дуже хороша гра. Гол перед тим Стяова, знову ж таки дуже хороша гра. Сергій. Ігор, ну давайте не перехвалимо. Все-таки молодий парень, і якби ти розкрив зараз більше, якби, да, він працює багато, може, все-таки візерість. Ну ми зараз перехвалимо його, знаєте. Чекайте, а що означає перехвалити, не перехвалити? Нас постійно кажуть, от ми коли добре граємо, ви про нас мало говорите. От зараз говоримо, якщо людина добре грає, то що, ну, ми говоримо. Мы говорим много, мы говорим добрые слова. Но, может быть, все-таки не надо сильно преувеличивать, потому что дай бог, чтобы он и дальше прогрессировал, Максим, и дальше так шел. Максим, давайте будем хвалить. Ну, давайте. Ну, серьезно, мы парень, заслужил, ну, абсолютно. У него потрясающие две недели, или уже, наверное, не две недели, может быть, месяц. Да, хороший. И помните, же, мы рік тому ще говорили, вот кто заменит Гармаша, где ж Гармаша, без Гармаша, кто дасть такий объем работы, как Гармаш? Ну, он практически той самый, я дублю и практически его функции. Максиме, чи ні? Функції дублірують, але він грає абсолютно по-другому. Це не Гармаш. А в чому різниця? Ну,
в манері, що ли. Ну, наприклад, ну, тобто якусь таку, знаєте, от якийсь такий яскравий приклад, щоб було зрозуміло нам і глядачам. Ну, на мой взгляд, Гармаш все-таки більш тонкий футболіст, з більш поставленою, ну, тонкою передачею. Тобто Сидорчук зараз об'єм роботи знаходиться в тих місцях, де потрібно, то есть это немножко другой. Хотя опять же, и Гармаш хороший об'єм роботи, но Гармаш мне імпонував тим, що у нього очень хорошая, тонкая і своєчасна передача. Ну, можливо, у нас досвідом прийде так само Сидорчука, два центральних хави. Воно ж все-таки може прийти, чи воно з тим або народився, або не народився. Я думаю, що прийде. Ну, все-таки Гармаш все-таки, на мой взгляд, технічно більш оснащен, більш качественний по техніці. У Сидорчука все-таки больше он физическими берет качествами. И за счет этого, может быть, он успевает каких-то моментов, которые, скажем так, может быть, Гармаш не успевал. Поэтому все-таки как-то не хотелось бы сравнивать его с Гармашем. Мы так, как будто Гармаш это суперзвезда. Мы делаем сейчас Сидорчука, сравниваем. Та же, но манера игры абсолютно разная. Ну, это мое мнение. Поэтому Сидорчук это... Что так критично сегодня налаштовано? Ну, дайте мне потішитися. Не, я маю на увазі Сергія Вікторовича. Ви то якраз нормально, Максим. А Сергій Вікторович, що того не робимо суперзвезда, того не робимо зірка. Я хвалю. Хороший експерт. Правильно. Я зрозумів. Хороший поліцейський, поганий поліцейський.